А як так сталося, що в рядовий тероборонівець Сергій Федоренко через місяць стає капітаном в частині Збройних сил? Ну, так сталося, скажімо так. У тебе троє дітей, це дівчата. Чи є ще щось, заради чого ти захищаєш свою країну? Бабуся, коли ми їдемо по дорозі, зупиняє наші машини і виносить там пиріжки з вишнями, да, і свіже молоко, і каже там, хлопці, там, захищайте нас, ми вас любимо, там, бережіть себе. Да? Вчитись по відосам, як працювати там з американськими гранатометами. У нас там, я думаю, що зараз половина армії, не маючи там наявних інструкторів, вчиться по відосам. Це дуже якось, знаєш, так чути гордісно і до мурашок. Усім привіт! Ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко. Це військовий час. Відповідно, у нас військовий подкаст. Мій гість сьогодні, мій близький друг Сергій Федоренко. Сергію, привіт! Ну, вітаю! Радий тебе бачити живим, здоровим і в доброму гуморі. Я мріяв колись з тобою поговорити не у військовий час в подкасті, але є як є. Я маю сказати, що ти комерційний директор «Укргазвидобування», батько трьох дітей, спортсмен, активіст, а зараз ти ще й боєць територіальної оборони, наскільки розумію. А далі ти вже нам допоможеш зрозуміти. Все так? Да, саме так, все вірно. Добре. Всі характеристики в точку. За ці 30 хвилин хочеться декілька речей в тебе запитати. Зараз таке оверв'ю. Про те, як ти зустрівся з війною, як ти її переживаєш, що тебе дивує про себе і про інших, і що тебе навпаки розчаровує і про себе, і про інших. Які нові уроки, можливо, ти для себе вже виніс і про себе, і про Україну, і про людей навколо? Що допомагає тобі триматися, що створює опору? Ну і ще декілька речей, які виникнуть, я думаю, по ходу розмови. Розпочнемо з першого запитання. Який з цих днів для тебе був найстрашнішим і чому? Ну, певно, що приблизно 26-27 лютого. Тобто це дні, коли там мій підрозділ, в якому я служу зараз, був найближче в зоні бойових дій. І він був перші ці дні. І найбільший стрес, найбільший страх, в принципі, всі переживали саме тоді. Через деорганізацію, через відсутність командування, як це виявилось потім. Гарний командир – це навіть не 30, не 40, а мінімум 50% успіху підрозділу. Потім вже зв'язок, майстерність зі зброєю, поводження. Нема командування, ви всі перетворюєтесь на натовп людей зі зброєю просто. Тому так, да, в ці дні це було таке найстрашніше. А потім, коли вдалося організуватись, вдалося зрозуміти, що у тебе є хто поряд, стало вже простіше, і перший страх вже прийшов. А якщо я тебе запитаю про те, чому була така дезорганізація, і чому такий невисокий показник якості командування в той момент був, що ти можеш відповісти? Ні, там відсутність не те, що якості командування, воно було просто відсутнє, тому що люди, добровольці, прийшли отримати зброю, вони її отримували з машин. Хтось прийшов зі своєю зброєю, наприклад, як я, хтось отримав її і одразу біг займати позиції. Тобто на ходу, вирішуючи, хто буде командувати, яку позицію займати. Більша частина людей цивільна, ніколи не розуміла там, з точки зору там, позиційності, там, дій там, взводу в обороні чи в нападі, в цьому разі в обороні. Ну, слава Богу, поряд були професійні військові, які теж займали ці ж позиції. Тому вони допомагали. І ті підрозділи, які були в цей час ТРО, в розумінні якраз там оболоні, і загроза нападу там з точки зору з Ірпеня, з Пущі Водиці, тобто всі ці загрози якраз були, як сказати, оборона відбувалась цивільними людьми, які тільки що отримали зброю і стали в ряд з професійними військовими поряд. З того часу пройшло 38 чи 39 днів.
Як змінилася організованість в групи, в якій ти знаходишся? Як змінилася твоя роль у ній? Ну, все відбулось дуже швидко. Ну, давайте почнемо з того, що в січні було офіційно прийнятий закон про створення такого роду військ, да, там, Збройних сил, як територіальна оборона. Тобто, по факту, це легка піхота, яка повинна поряд зі своїм домом, так, у разі війни, організовуватись, пройшовши до цього навчання, маючи зброю в місцях певної дислокації, збиратись там, отримати зброю і йти на позиції, на які ви знаєте. Враховуючи, що територіальна оборона була створена тільки що і 24 лютого почалась війна, не всі встигли підписати контракт, я б сказав, не багато хто. Не всі встигли навчитись і зрозуміти взагалі, це, що це. Тобто це якби ландвер, таке ополчення, тобто всі, хто може тримати зброю, повинні захищати свої домівки. За цей період ми дооформлюємося, дозброюємося, організовуємося і розуміємо, що ми є Збройними силами. Ага. Очищаємося від людей, які отримали зброю, але не хочуть служити. Це теж, ну, в принципі, логіка. Тобто, коли поряд там щось починає падати, снаряди, ти розумієш, що це падає там в твій будинок, ти береш зброю. Якщо цей ризик проходить, а є ризик там, наприклад, їхати в зону бойових дій вже підрозділом, це далеко від дому, ти розумієш, ну, думаєш, навіщо я піду просто там, просто працювати на себе, на компанію і платити податки. І це теж нормально. Тому всі прийняли присягу, хто служить, як сказати, нема вже диких тераборонівців, цих директорів блокпостів. Тобто вони, напевно, ще є, але в наших підрозділах немає. Тобто ми є, там, служимо в конкретній військовій частині, ця частина є частиною більших підрозділів. У нас є командування, забезпечення, медична служба. Ну, тобто є стандартне проходження військової служби. Ти кажеш, приймали присягу. Що ти відчував, коли приймав присягу? На що це схоже взагалі? Ну, насправді це було, як сказати, таким формальним, насправді, для мене якимсь кроком, тому що всі прийняли присягу для мене фактично. Як там є буква закону, є дух. Да? От дух закону всі виконали, коли отримали зброю, побігли кудись в ніч, кудись займати позиції і поїхали, і поряд там з десантурою, розуміючи, що ти можеш загинути. Якщо ти це зробив, то фактично присягу ти вже прийняв. А далі це вже формальна річ, там, для того, щоб оформити документи, пам-пам-пам, підкорятись командуванню, тримати державну військову таємницю і все інше. Зрозумів. Скажи, будь ласка, хто тебе оточує? Яка... Чи можна усереднити портрет людей, які навколо тебе в твоїй зараз організації, в твоєму підрозділі? Це дуже цікавий зріз нашого суспільства. Люди дуже різноманітні. І за освітою, і за майновим цензом, якщо це можна сказати. Ага. Тобто є люди, які не закінчили там навіть якісь середні там професійні навчання, але по життю дуже мудрі та класні, і які готові захищати тебе, там закривати твою спину. Є професори, є декани, є викладачі музики, є художники, є ветерани АТО, є професійні військові в минулому, які звільнилися, і там під час там початку війни просто теж прийшли з усіма отримати зброю, тобто офіцери запасу. Тобто дуже багато людей. І гуманітарних, і технічних професій, і будівельники, і разноробочі, і плиточники. Ну, тобто дуже багато людей. Але всі, хто залишився і проходить службу, вони всі разом. Тому ніякого якогось там розшарування немає. Всі ходять наряди на позиціях, всі на пости, їздять на завдання. Тому всі рівні. Я повернуся ще тоді на два кроки назад до командування. З того, що мені відомо про тебе, ти зараз капітан, наскільки розумію, і в тебе в підкорятуванні 170 службовців. А як так сталося, що в рядовий тероборонівець Сергій Федоренко через місяць стає капітаном в частині Збройних сил? Ну,
Так сталося, скажімо так. Це навіть не про тебе, Сергію, а це про те, як так влаштована система, що немає з війську, ну, якби, з військової вертикалі немає керівника. Ні, дивіться, з військової вертикалі достатньо керівників, називаємо це так. Тобто, я ж кажу, у нас всі командні посади займаються офіцерами. Якщо в тебе є можливість отримати це офіцерське звання, ти його отримуєш офіційно. Да? Якщо ти до цього був військовим, слава Богу, якщо ти отримав військову кафедру, ти там офіцер запасу, то ти, в принципі, спокійно працюєш. По факту я ж почав рядовим за посадою. Да, тобто посада та звання – це різні речі. Тобто у нас прийшли стрільцями підполковники. Тобто він записаний в якомусь першому списку там просто на А4 підрозділу там через декілька днів там записано там стрілець, а потім там починаєш, він приносить військовий квиток, а в нього підполковник, майор, старший лейтенант, капітан. Просто деякі люди, які мали досвід, наприклад, він може бути там старшим солдатом чи сержантом за званням, але він пройшов АТО. Тобто він сказав, так, ти стаєш туди, ти робиш то, і почав командувати взводом. Почав командувати взводом, потім все організовується, кажуть, ну, командувати взводом повинен офіцер. Хто у нас є офіцери? Ну, от офіцер. Да. Він каже, а чого ти там не почав? Ну, бо це класний лідер, ми почали працювати, а зараз все, готові. Да. Тобто, є розставляються посади, ну, Збройні Сили, в принципі, повинні працювати за якоюсь структурою. Тобто, офіцерів, насправді, я не скажу, що їх там багато, і не скажу, що всі люди, які там 20 років тому закінчили військову кафедру, да, і мають звання там якось там старший лейтенант чи капітан запасу, вони чи якимсь чином ще отримали бойове звання, чи давно або там, скажу, стали там ветеранами і там навіть інвалідами, вони хотіли б служити в мирному житті. Але якщо є таке завдання перед державою, яка стане війни, ну, все, служать, навчають людей, згадують все, що вони вивчали раніше і знали. Там, статут Збройних сил, бойовий статут, статут караульної служби, і починають працювати. Ти сказав фразу «завдання перед державою», а одне запитання, яке в мене для тебе є, я можу уявити, що ти служиш і захищаєш і свою домівку, і нашу з тобою домівку, Київ і Україну, тому що в тебе троє дітей, це дівчата. Чи є ще щось, заради чого ти захищаєш свою країну? Ну, можу сказати, звичайно, я захищаю країну. Ну, дивіться, насправді, як одна людина в Фейсбуці сьогодні написала, це Нікола Миколич, він сказав, що основних втрат ворогу завдали танкісти та артилерісти, це такі дядьки 45-50 років, досвідчені, які служать, да, професійні військові. І слава Богу, до легкої піхоти, до людей з гранатометами, автоматами, до міських боїв в великому місці, такому, як Київ, не дійшло. Слава Богу. Тому я захищаю, в принципі, не тільки свою сім'ю, з якою я не хочу обговорювати, коли сходити вниз в бомбосховище, не чути, щоб мої діти не чули виття сирен, не розуміли, що таке війна, і все, і не розуміли, що таке окупація. Тобто заради цього я воюю, ну і заради того, що я не хочу, щоб країна, якою люблю, держава, якою поважаю, була знищена, як ми розуміємо зараз. Тому що багато людей, і навіть, ну, в багатьох закривались такі думки, от зараз там Росія напала, вона там величезна армія, друга там армія світу. Ну, навіть якщо нас окупують, певно, ми зможемо прожити, да? Ну, якось там, забуваючи, що ми українці, там, затикаючи рота, працювати. Але побачивши своїми очима, що відбулося в містах Київської області, які були в окупації, я розумію, що такої можливості у людини немає, крім, я не знаю, там, назвати себе руським і стати там жорстким колаборантом. Тобто прожити просто так, як там на нейтралці, не вийде. Тобто тебе вб'ють. Тобто вбивають вчителів, вбивають професорів, вбивають будь-яку інтелігентну людину в першу чергу, тому що це
основна цінність для народу, для нації. Тобто у цих звірів, я не знаю, ну цих істот, яких не можна навіть порівнювати з тваринами, щоб тварини не ображались, немає задачі, щоб не тільки держава Україна існувала, але й українці як народ, як люди, які себе ідентифікують як українці. Тому все, що ми читали, все, що ми бачили в Биківні, все, що ми читали про Голодомор, про визвольні змагання, про масові вбивства, ми це розуміємо. Ми нарешті згадали, чому Кацап називається Кацапом, як різник з Сюрської, да, а не просто веселий козлік. Да. І ці різники, ми згадуємо знову різню в Батурині, яку зробив Меншиков, коли 15 тисяч людей від мала до велика були просто вирізані. Да, це різанина. Тобто я не хочу, щоб мій народ, мою сім'ю, моїх друзів, моїх сусідів просто вирізали. Як ми розуміємо зараз. І в Збройних силах є задача не допустити цього. І тепер, як ви бачите, наприклад, в областях, де планується точитись найбільші там бойові дії на Сході, місцеві адміністрації кажуть «евакуюйтесь». Тобто, я думаю, що була ідея навіть в окупації якось люди можуть прожити, але ні. Тобто, вони все будуть знищувати. І людей, і майно, і будинки. Тому потрібно... Да. Що ти всередині себе, на що схоже досвід бачення і досвід переживання того, що ти бачив в Ірпіні і в Бучі? І що є вірогідність велика, що багато побачиш, на жаль, в інших містах, які або селах, які були окуповані? Як сказати, супроводжуючи вантажі, супроводжуючи гуманітарні грузи, супроводжуючи Червоний Крест. І до цього в перші моменти, коли ворог відійшов, дивлячись на все це, в перші моменти це був величезний стрес для будь-якої людини. Тобто це були сльози і нерозуміння, я 2 дні не спав. Зараз нервова система, я думаю, заспокоїлась. Ну, тому що ну, не можна просто переживати спокійно, коли ти бачиш просто трупи людей різного віку, мирних жителів, які лежать на вулицях, не враховуючи масові поховання. Тобто, і ти це бачиш, потім бачиш ті ж всі інші речі, коли людей примусово вбивали, як чекісти там пострілом в потилицю і все інше. І це, я думаю, всі бачили, і на фотографіях, які вже зробили всі можливі кореспонденти, і які ще не зробили, і в тих містах, де ще не розрили все. Тому потім приходить просто якась нелюдяність. Ти просто стаєш трошки нелюдяним. І всередині тобі щось, ну, можливо, вигорає. І основне питання в тому, щоб не дозволити цьому вигоріти до кінця. А як ти оціниш сьогодні моральний дух твого підрозділу і підрозділу великого, в який ви входите? Ми багато з тобою читаємо і чуємо про низький моральний дух Русні і високий моральний дух бійців українських. А як це в реальності? Ну, в реальності я не скажу, що ми всі там кожного дня слухаємо Арестовича, чи Кіма, чи все інше. Ми просто бачимо, що відбувається поряд. Розуміємо і важкість ситуації, і героїчність воїнів України, що ми втрачаємо, що ми здобуваємо. Але люди, які служать поряд зі мною, готові пожертвувати життям в будь-який момент для того, щоб завдати ворогу максимальне ураження. Але і моя задача, і задача там всіх, хто служить поряд, якось організовує цей процес, командує, це зробити так, щоб люди не загинули і завдали цього ураження. Да? Це основна задача командирів, там, зберегти життя бійців, а потім вже вбити ворога. Тому ми тренуємось, є, звичайно, такі, ну, пройшли дні, все, ворог відступив, все, давайте йти вперед, там, па-па-пам. Тому задача всіх трішки заспокоїти, показати фотографії всіх вбитих мирних, сказати, дивіться, ваша задача не просто пойти вперед, ваша задача натренуватись, злагодитись і не допустити, щоб при повторному ударі ми посунулись, коли позаду будуть мирні жителі.
Тобто задача відкидати їх, не давати окуповувати територію. Тому наші командири нам дають завдання, розуміння там подальшої ситуації, всі дуже високоморально настроєні. Тобто, як сказати, ні про які там розпач і там як трусості, щось такого немає. Навпаки, люди можуть трішки перегорати з точки зору, тому що вони хочуть побачити ворога тут і зараз і вбити його. Задача командирів цю емоцію підтримувати і направляти в правильне русло з точки зору тренування, навчання нових видів озброєння і все інше, підтримання фізичних кондицій людей, які там від 19 до 60 років всі служать. Тому я знаю, що ти в дитинстві займався спортом багато. Ти спасівець, якщо не помиляюся, і ти, і Вадим Васильчук, з яким я ще буду мати бесіду. І я думаю, що це допомогло тобі якось більш себе комфортно, можливо, в цій ролі відчувати, в якій ти зараз є. А що ще тобі дозволяє себе достатнім в цьому сенсі почувати? Так, я думаю, що в тобі є і страх, але в тобі є і мужності достатньо, і courage, куражу цього. А що ще допомагає? Як сказати... Допомагає питання, хто, якщо не я, да? Ну, це є девіз там ДШБ, там десантно-штурмових військ, там ніхто крім нас, да? Питання, ну, добре, не я, то хто? І це питання муляло всіх, і коли ти виходиш з дому, їдеш в військомат, потім їдеш в штаб ТРО, ти думаєш, блін, ти один такий, да? А вас зараз буде мало. А коли ти під'їжджаєш, і зрозумієш, що стоїть натовп чоловіків, які хочуть отримати зброю, захищати. Оце відчуття плеча все одразу знімає. Ти розумієш, що там не навчені папам, ти розумієш, що ти не один, вас багато, і головне це перебороти, зробити цей перший крок. Тобто, не знаю, для цього потрібно просто там зібратись, перебороти всі страхи смерті. Як кажуть наші командири, давай, якщо ти йдеш в бій, зрозумій, що ти вже мертвий. Да? Ну, просто звикнись з цією думкою. І твоє завдання не думати, як тебе поранять, як ти станеш інвалідом, як ти будеш, як про це твоя сім'я там буде думати. Твоє завдання правильно вразити ворога, не думаючи про це. І захистити себе, звичайно. Але оці переживання вимістити з голови. Це дозволяє швидко приймати рішення. Ти сказав про героїзм десь декілька речень тому. Дехто з наших гостей про героїзм говорить так, що герой той, хто зараз, той українець, який Оля Балашова про це говорила, зараз на своєму місці робить свою роботу якнайкраще. А хто для тебе сьогоднішній герой? І герой це про що? Я думаю, що багато про це говорили. Ну, я бачив, як герой це всі, хто підтримує можливість країни боротись. Це і військовослужбовці, і волонтери, які без яких не може все бути. Ну, і, звичайно, військове керівництво і керівництво держави. І всі, ну, я думаю, що всі визнають, що, може, не очікували нашого президента такої мужності, але сталевість його яєць підтримала всю державу, і він наш вождь. Тобто ми всі сміємось, хто ще думав, що Зеленський буде нашим вождем, але він наш вождь. Всі ніякої критики, можливо, щось там хтось якась каже, все, він молодець, ми впевнені головнокомандувачу Залужному, розуміємо професійність наших воїнів, якщо десь є відступ, наступ, це все зрозуміло. Тому і героїзм, звичайно, ну, звичайних людей, які... щось, ну, ДСНС, електрики, комунальщики, які під вогнем робили свою роботу, героїзм моїх колег з Укрводобування. Я знаю, як це відбувалось, коли водії бензовозів під вогнем їздили, коли ти сидиш оператором на установці, якщо в неї влучить снаряд, це буде величезний вибух, ти не йдеш, працюєш, підтримуєш, контролюєш режими. Тобто люди, які працюють на вибухонебезпечному виробництві і далі працюють. Кожного дня, кожної ночі поряд бої, літають над тобою снаряди, але ти працюєш. Насправді вся країна, яка долучилась до перемоги, всі герої. Звичайно, воїни, які там захищають свої, ну, собою, помирають і отримують поранення, вони молодці.
Але всі, хто долучається, вони всі герої. Тому, не знаю, у нас імідж, я думаю, вже країни героїв. Нас тренують британські інструктори з різних видів там ведення бою, там медицини, там партизанщини, там в місті, поза містом, там підрозділом, не підрозділом, парами. І вони кажуть, ми ветерани багатьох воєн, які вела Великобританія, і якісь мирних місій, і воїни в Афганістані, і в Іраку, але ми не бачили, що всі люди просто так мужньо починають захищати свою країну. Кажуть, що це можна порівняти з битвою за Англію в 40-41 році, коли в основному це стосувалося повітряних боїв з Люфтваффе. Але кажуть, якщо б це у нас був якийсь місток і висадився десант за Англію, я думаю, сподіваюся, що ми б бились так же, як ви, українці, битесь зараз. Це дуже якось, знаєш, так чути гордісно і до мурашок. Хочу в тебе запитати наступне. Ти кажеш, ми пишаємося президентами, ми пишаємося Залужним. І в цей момент я також. Але маю запитати в тебе про моменти розчарування. І як ти, як людина, яка бореться за право України існувати і бути, поставишся до таких речей як? Наприклад, ти точно читаєш новини, в Верховній Раді приймають законопроект, звільняють від можливості іноземців залишатися в наглядових радах, в тому числі і державних підприємств, наприклад. Прийшов Парсхаладзе і каже, слухайте, а давайте спростимо громадський контроль, ну щоб швидше ж Україну відбудовувати. От треба ж відбудовувати швидко, давайте спростимо цей контроль. А я думаю, ну як ми можемо спрощувати громадський контроль? От цікаво, як ти про це думаєш? Ну, дивись, це не нова історія, є ця приказка, там, кому війна, кому мать рідна. Я знаю про факти, як крадуть, наприклад, пальне, яке виділяється на армію, да? Як крадуть волонтерку і все інше. Тобто, я до цього вже ставлюсь не так емоційно, як на початку. Я просто розумію, що ці факти, за ці факти потрібно карати, причому потужно, як за колабораціонізм, за все інше. Я не можу сказати, що там, типа, аля там цар хороший, боярі плохі. Да? Я просто думаю, що всі, хто зараз під шумок користуються якоюсь можливістю для особистого збагачення чи будівництва якогось рейтингу, повинні бути за це покарані. Потрібно це розбирати і зараз одразу, і потім після війни, коли всі будуть махати якимись корочками, бити себе в грудь п'яткою, розказувати про те, як пишу тобі любиме письмо на сапоги убитого товариша, да? При цьому просто їздячи під камерами. Дивіться, я це не обговорюю, це можливо мене там трішки ятрить, але основне питання зараз вижити державі. З усім іншим потрібно розбиратись, мені здається, потім. Там відключення каналів мені не подобається, там паралельно опозиційних. Багато чого мені не подобається. Але в мене зараз там дві задачі. Це підтримувати роботу ВГВ по тих задачах, які в мене є. І це вдається, тому що зараз ми там на саму там службу навчаємося, є на це час. І друге, навчати своїх бійців. Тобто я за це відповідаю, я вкладаю в це всі свої сили час. В мене немає часу обговорювати там якісь геополітичні речі. Я просто розумію, є наказ командира, потрібно найкраще виконати все. Я зрозумів тебе. Що тебе в службі найбільше харить? Що розчаровує найбільше? І чому? Можна матюкатись. Звичайно. Ну, дивіться, будь-яка армія – це бардак і тріпір. В більшій чи меншій історії. Як виявилось, тобто армія – це організація, де ти повинен швидко, не обговорюючи, виконати наказ. Швидко донести інформацію, швидко однотонно її отримати і виконати якнайкраще по якомусь зрозумілому всім плану чи способу. Да? В чому полягає армія? Питання в тому, що цивільні це не розуміють, да? І люди, які починають на наказ щось, а пожалуйста, розкажіть ще, па-па-па-па, це мене нервує, да? І всіх привожу в тонус, і мене приводять в тонус, і всіх приводять в тонус для того, щоб ми швидко, зрозуміло виконували команду. Але
У разі, якщо є командування у шестояще адекватне, це все класно працює. Якщо є командири, які міняють свої команди по 5 разів на день, то ти просто 5 разів бігаєш і виконуєш щось незрозуміло. Але логіку в цьому шукати не треба. Потрібно виконати, або як в радянському журналі «Фітіль», коли кажуть «переставити вагони», треба почекати. Почекати, потім скажуть, не треба переставляти назад, потім туди, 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 і виявляється, їх не треба ніколи було переставляти. Тому от це мудрість воїнів. Ні, ну насправді я не манкерую, тобто, якщо задача щось перекривати, перекриваємо, якщо задача кудись виїжджати, виїжджаємо, задача навчатись, навчаємось. Але ти розумієш, там, наприклад, якщо прийшов якийсь наказ, який ти не дуже розумієш, і адекватність, таких мало, але можливо вони є. Да, ти просто виконуєш як найкраще для себе, для бійців, і потім виявляється, що це і був такий наказ. Просто не, більшість не зрозуміли. Давай декілька слів про волонтерство. Ти добре знаєш історію в цілому. Ти дуже багато читаєш, ти прекрасно знаєш історію України і країн, які поруч. Ти активний учасник Революції Гідності, ти добре знайомий з волонтерським рухом, а зараз ти реципієнт роботи волонтерів. Яку функцію сьогодні волонтери для держави виконують, і чому саме вони її виконують, а не держава? Бо держава не може швидко адаптуватись до змін, як будь-яка машина, яка настроєна, це враховуючи там і формальні закупівель прозоро, навіть якщо їх відміняють, і те. Волонтерство – це хаотичний рух допомоги народу. І це волонтерство, починаючи від того, що бабуся, коли ми їдемо по дорозі, зупиняє наші машини і виносить там пиріжки з вишнями, да, і свіже молоко, і каже там, хлопці, там, захищайте нас, ми вас любимо, там, бережіть себе. Да? І закінчуючи професійними фондами, які кажуть, так, ребята, давайте, без цього хаосу ми зв'язуємо стільки з керівниками підрозділів, ці ваші рейнджерські приколи, там, привезіть мені 10 ножів, не потрібні. Вам потрібен там зв'язок, конкретний там бронежилет, конкретно ще речі, там медицина. Це через командирів підрозділів відбувається, правильно розподіляється, а ні, я хочу це, я не хочу це. І, ну, це все волонтерство. І воно більш організовується. Мені подобається, як це працює через великі фонди, через «Повернись живим», через Київську школу економіки і все інше. Є хаотичні волонтери, і ми намагаємось не бути, ну, мій підрозділ там і наша вертикаль, намагаємось не бути нахлібниками, да, коли ти п'ятьом волонтерським організаціям замовляєш щось одне, потім тобі це привозять, ти забуваєш сказати «отмена», і всі ночі продовжують бігати. А далі я купую все, що я можу купити, якщо в мене є гроші. Я купую це сам, наприклад, за допомогою якихось волонтерів, вони кажуть, можемо придбати це там, довезти. Под гроші, а не просто дайте мені сірим убогим. Є сірі убогі, і ми самі ділимось і кажемо, от волонтери, дивіться, цей підрозділ бойовий, а у них там штани підперезані дротом. Будь ласка, туди. У нас там все краще або набагато краще, і нам менш потрібно. Ви обслуговуєтесь волонтерами в основному, і їжа, не знаю, броніків там, and so on. Нам видавали броню, нам видавали часткову форму, але насправді значне, в що ми одягнені, чим ми захищені, що ми їли перший період, це все волонтери. Тобто це як рух, ми всі добровольці територіальної оборони, всі добровольці прибіли, і всі добровольці, люди, власники кафе, компанії, які почали нас підтримувати. Зараз цей процес інституалізується, тобто Міноборони, наприклад, постачає продукти, надає їх на кухні кафе, вони за гроші, за договори це починають готувати нам стандартні якусь їжу, як в армії. Тобто це починає працювати. Тому таке. А феномен волонтерства, це ж теж добра воля. Як ти можеш його пояснити? Чому він саме в Україні настільки розвинутий? Я не знаю. Ну, це показала Революція Гідності, це показала війна на Сході, що весь народ стає, щоб захищатись. Хто всі роблять все, що хто може. Там, я пам'ятаю, Рома Сініцин писав, що коли приїхав на Схід, він зрозумів,
Там він боїться там битись, він боїться смерті. Ну, блін, кожен боїться смерті. Але він сказав: от що я можу найкраще зробити, я роблю. І почав там займатися там величезним обсягом волонтерки професійно. Да? От ти не хочеш, не можеш це робити, робиш щось найкраще. Да? Тобто, ну, не знаю, хто це порівнювали з козацтвом, це порівнювали з Холодним Яром, хтось порівнював з бджолами, да, нас. Ну, там багато там метафорічних порівнянь, але це так і є. Ми в мирному житті, українці, ну, не дуже любимо один одного, да? Там, може, заздримо, може, ще щось. Але коли хтось інший нас нападає, ми все забуваємо. У нас відкривається настільки багато, ну, почуттів один до одного, почуття єдності. Я не бачив давно вже такого благородства у людей. Коли вони віддають машини, там, давайте все, швидко переформуємо, вона мені потрібна, вам військовим потрібно. Вони віддають там останні гроші для того, щоб придбати щось для військових. Наш подкаст про мислення і про природу мислити. Те, як ти думав, ти будеш воювати і оборонятися, і виконувати цю функцію, і те, як це є зараз, яка різниця? Як ти тепер думаєш про цю свою роль і про себе в цій ролі? Я вважав, що все буде набагато гірше, ніж відбулося і відбувається. Тобто ми всі вірили в непобідімість російської армії. Я йшов насправді з першою думкою, як сказати, загинути з надією, з собою потягнути ворога. Тобто в мене, ну, така, блін, тупа була ідея, ну, там, закрити там груддю чи щось таке. Ну, дайте дотягнутися до горла, отак. Потім була інша ідея, ну, можливо, загину, але там вб'ю багатьох або декількох. А потім вже є ідея зробити так, щоб ні я, ніхто інший не загинув. Тобто, і це, ну, дозволяє. Ми організовуємося, і бійці, які там напередку навалюють і захищаються там на півдні, на сході, дозволяють всім нам навчитись, підготуватись, озброїтись. І це величезна дяка їм за це. Де зараз йдуть там найактивніші бої, а вже не на Київщині. І питання того, як організувати, насправді, як виявилось, будь-яка організація або військово-цивільна працює по стандартам правилам менеджменту. Є більш гнучкі організації, є більш імперативні організації, такі як армія. Але всюди є персональні відносини, всюди є лідерство, всюди є процеси, всюди є делегування. Якщо ти цього не розумієш, не знаєш, ти можеш просто там кричати та матюкатись. А якщо ти розумієш, то, в принципі, швидко робиш відповідальних осіб, вони роблять, ти розумієш фідбеки від всіх, починаєш розмовляти як стандарти айтішник. Це вже не вертикальне управління, а прям теорія топ-менеджменту. Слухай, як тобі без дружини і дітей? Наскільки це складно? Тобто, з чим можна порівняти ось цю складність? Дуже важко, але завдяки моїй дружині, яка не чекала, не думала, у нас нормальні класні відносини, ми вигрузили всю сім'ю в машини з нею, з молодшими дітьми, бо старша, слава Богу, була в Америці вже в цей час. Він сіли в машини, доїхали до Західної України і потім через деякий час опинились в Варшаві. І вона мені робить щоденний фото-відеозвіт життя сім'ї. І це мене дуже-дуже підтримує. Я не знаю, якби я там за ними дуже скучаю, якщо б цього не бачив. Кожного ранку ми всією сім'єю списуємось, я роблю там статус, в мене все добре, поїв суп, там в шапці, все добре. Да, в мене старша дочка через різницю в часі там на іншому континенті теж розпитує і посеред ночі, і посеред дня, як справа, і панікує, якщо там за на годину запізнився, не відповів. Але це класно, класно, що тебе люблять, і я теж, як тільки є можливість, їм відповідаю, що вони не нервували. Тому завдяки своїй дружині я в меншому стресі, ніж, набагато меншому стресі, ніж міг бути. А вона ще класно зайнялася там роботою, крім там підтримки сім'ї, організації, всього. Вона зараз фотографує нашого посла в Україні дещицю. Я дуже Wow. нею пишаюсь, вона як фотограф.
Тому це круто. Ну, мітинги, звичайно, всі мої діти там знають, що Путін хуйло, підрас і все інше, і гівно, і всі ці відоси мені кидають, і ходять на мітинги в підтримку України, і роблять все, що вони можуть зробити, як моя кохана дружина та маленькі діти. Є щось ще в житті, окрім, а ти дуже сімейний, і я так це в тобі ціную, є щось ще, що для тебе створює енергію підтримки навколо тебе? Я знаю, що ти багато читаєш і книжок, і новин, і всього іншого, і любиш хороше життя, і вино, і смачну їжу, і спорт. А що з цього зараз теж для тебе є підтримкою? Читати вдається зараз тільки спеціалізовану літературу, нормативну, військову, в більшості. Вчитись по відосам, як працювати там з американськими гранатометами. У нас там, я думаю, що зараз половина армії, не маючи там наявних інструкторів, вчиться по відосам. І це нормально, бо це може хтось буде сміятися, але це досить ефективно з точки зору, якщо ти нічого не знаєш, подивитись, як стріляє РПГ спочатку, а потім вийти вже отримати цей РПГ, потім постріляти інертним. Ну, це нормально, і це дуже, ну, досить ефективно. Тому пити вино не вдається, я не п'ю. Зараз зробив собі величезне виключення. Вибач, Катя, наконечне. Я почав пити каву зі сгущенкою. Тому після війни доведеться бігати набагато більше. Їм мучне, да, почав їсти, і тепер буду бігати в повній бойовій викладці, кроси з всією ротою. Я тебе зрозумів. Скажи, будь ласка, це від дружини моєї Наташа Ткаченко запитання. Про що ти до війни, про що ти мріяв, але відкладав, але зараз ти з'ясував для себе, що я не буду цього відкладати. Я це зроблю відразу після війни. О, навіть не думав про це. Я насправді щось переосмислював таке, що навпаки, набагато менше планувати якихось пафосних речей, їздити, літати, думати, що я десь там не такий крутий, як інші, тому що там менше там мандрую і все інше. Був у мене такий, думаю, що комплекс. Зараз розумію, що я просто хочу бути разом зі своєю сім'єю набагато більше. Спілкуватись, ага, і от що. Я буду спілкуватись тільки з тими людьми, з якими я хочу спілкуватись. Це теж величезна історія, яку я зрозумів, будучи з тими людьми, з якими я ніколи б не познайомився в житті, якщо б не ліз з ними поряд з автоматом. І з ними я офігенно себе відчуваю. Я думаю, що я буду спілкуватися з ними після нашої перемоги. Сподіваюся, що всі будуть живі. Я хочу це підтримувати наш зв'язок. І я тепер розумію, що такі там сослуживець або там бойовий товариш, що це таке, що вас поєднує. Тому от я хочу і далі не спілкуватися з людьми, з якими я не хочу спілкуватися, якщо це потрібно навіть там для кар'єри, по життю і всьому іншому. Я буду дуже прямою людиною. Наостанок декілька екзистенційних запитань. Що тобі... Знаєш, я в базовому подкасті ставлю запитання це так. У чому найбільша складність, щоб бути Сергієм Федоренком саме зараз? Найбільша складність. Все організувати як найкраще, але до того моменту, щоб це було вже гарно, але не ідеально. Тобто не витрачати сили на якусь ідеальність. Бо я такий там, хочу, щоб все було просто вилизано. Але в армії, в бойових умовах, ти розумієш, що все швидко міняється. Потрібно бути стресоустійчивим, гнучким, розуміти, якщо воно їде, то хай воно їде. Якщо воно стріляє, то хай воно стріляє, навіть якщо воно не ідеально стріляє. І потім буде час вже його довести до ідеальності. От збити стрішки себе цей перфекціонізм і стати більш простішим. Оце моя... найскладніше. Да. А якщо тоді весь верса, що зараз робить твоє життя особливо класним? Як не дивно це запитання звучить. Особливо класним?
Новини про смерть ще багатьох воїнів, блядь, іслама Русні. От це просто, ну, єлей на душу, коли я бачу, як взривається їх техніка, і наші птурівці підбивають вертоліт, і я розумію, що чим менше цих підарасів, тим більше мирних жителів залишиться живими, наших воїнів залишиться живими. І більше похоронок до них прийде. Не зрозуміють ні хріна, не зрозуміють ні хріна, але всі от ці там смерть хахлам, ми вас не любимо. Похороночка в кожний дом, Укрпочта і Почта Росія, думаю, от з цього моменту можуть співпрацювати. Я думаю, що Смілянський буде просто, якщо можна, доставку в кожний дом за наш счет буде. І тоді останнє запитання, якою ти, це воно загальне, але можливо ти фокус свій знайдеш, якою ти омріюєш Україну після перемоги, якою вона не може бути, а якою вона має бути? Має бути розвинутою, героїчною, сфокусованою, фокусом для всього світу і тим алмазом, який розіб'ється Російську Федерацію, імперію, крутою європейською країною, яка відбудовується, в якій всі інвестують, знаходять і розуміють, як заробляти гроші, а поряд буде багато-багато невеличких якихось там напівдержавних об'єднань, де якісь аборігени один одного ріжуть за кусок хліба. Отак от я мрію. Мій гість Сергій Федоренко. Сергій, дякую тобі. Все найкраще.